У суботу, 27 липня, головний поліцейський Дніпропетровщини генерал Віталій Глуховеря опинився в епіцентрі гучного скандалу. В соціальних мережах з'явився відеозапис, датований вереснем 2018-го, на якому екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Range Rover за порушення правил дорожнього руху. Патрульні намагалися провести бесіду з водієм та просили показати документи. Той у відповідь намагався налякати правоохоронців, мовляв, іномарка належить керівникові обласного управління Нацполіції Віталію Глуховері. Далі був дзвінок генералу, після чого на місце інциденту негайно прибули працівники корпусу оперативно-раптової дії, які затримали не порушника, а саме патрульних. Принципових співробітників, які пішли проти внутрішніх негласних правил, доставили в кабінет обласного керівника поліції, де на них чекала неприємна розмова. Це головне управління поліції Глуховері автомобіль. Що таке? Ви на стовп, чому не останавливаєтесь? Чого ти не останавливаєш? Я притормозив. Нікого ні, ви не притормозили. Треба завершити повну остановку. Що, короче, ребята? Я їду до шефа зараз на роботу. Мені все одно, куди ви їдете. Давайте нормально общатися конструктивно, без слова хрень і тому подобне. Я не ругаюся. Чого я не остановився? Я притормозив. Притормозив, да. Это не остановка, до повної остановки. Нормально я притормозив, нікого нету, ну що, і я поїхав. Що ви сказали? Нічого я не нарушав. Мужчина, двигатися я вам запрещаю. На даний момент мені потрібно встановити, з ким я общаюсь. Так, мужчина. Я сказав, все. Оставайтесь на месте, мужчина. Я на месте остаюсь, все. Все, ждите команды, если вы не хотите разговаривать с генералом. Какой команды? Полиция. Полиция не двигаться. Не двигаться, к машине, быстро, к машине. К машине, тихо. Отойдите сюда. Просто знаете, когда ты служишь полиции, никогда не берешь ни взятки, имеешь принципы, имеешь честность. И, в принципе, людей никогда в беде не бросал, а старался сумленно выполнять свои обовязки. И когда ты заряженный автомобиль остановил, и тебя вот так вот чувствуешь себя, даже не знаю, как сказать, очень неприятно. Ну, а вам водили для преступника? Как будто преступника. Вам доводили до сведения ваши руководители транспорта, наверное? Говорили, ну а что это? Дает основание, чтобы не задерживать. Мы ж не выборочно штрафуем людей. Того ж суботнього дня на підставі інформації, яку поширили у ЗМІ, слідчі Державного бюро розслідувань розпочали кримінальне провадження за фактом перевищення влади та службових повноважень керівником Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Віталієм Глуховерією. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. На оприлюднене відео одразу відреагував і президент України Володимир Зеленський, який зажадав від міністра МВС Арсена Авакова звільнення генерала. В понеділок, 29 липня, кадрові перестановки таки відбулися. Наказом керівника голови Нацполіції України Сергія Князєва Віталій Глуховеря звільнений. Його обов'язки буде тимчасово виконувати Артем Васицький, який до цього часу був заступником керівника Головного управління Нацполіції в області.